Улітку час ніби повільніше плине, ніхто нікуди не поспішає, рухи людей сповнені плавності. Хтось шукає затінку, а хтось навпаки ніжиться під пламенистим сонцем. Літо, воно таке різне. Літо – незмінно час відпусток, от і ми з оператором не втрималися, щоб не перепочити у затінку парку. Але це на коротку мить, бо ж робота не чекає. А як ви проводите своє літо? Ми в дорогі з пісінкой, а літі – саме лучше пісінкой на світі. Ми в лісу їжовить, зможе стріти, хорошо, що дощ пройшов. Для меня лето – это отдых и дота. Это отдых, и все. Все отдыхают, все хотят, не хотят никто работать, все хотят только море, все хотят креветок, все хотят кукурузы, все хотят только купаться, веселиться и все. Мне был день рождения, и мама с папой очень хороший сюрприз мне сделали. Подарили, ну, мне тогда было 5 лет, подарили мне большую собаку. Время, когда можно отдохнуть от института, серьезно, потому что так, ну, на протяжении года вообще нету времени отдохнуть. Я тут сдала вот сессию, теперь еду вот отдыхать и работать. Хтось звик відпочивати на Лазуровому узбережжі, когось манять піски Єгипту. Для декого краще рідної Арабатської стрілки не знайти. Та багатьом відпочинок за кордоном не по кишені. А зараз навіть близькі подорожі стають доволі витратними. Та криворіжці не втрачають оптимізму, поспішаючи на роботу чи йдучи з неї, вони мріють про ласкаве море. Учимося і працюємо потихоньку. Стараємося, да. Точніше. У мене образування майстера манікюра. Я закінчила літом тим, що... эту профессию и теперь работаю по ней. Работаю и в выходные отдыхаю. Сейчас вот готовлюсь на работу в лагерь ехать вожатой. Вот еду документы подавать. Планирую на море, конечно, ехать. Жарко постоянно, работа постоянно, чтобы на море по-любому надо ехать. А я работаю для того, чтобы потом поехать отдохнуть. Я работаю, зарабатываю деньги, потом их трачу на всякие там развлечения, игры, удовольствия, еду. В общем, все круто. Даже у родителей не приходится деньги просить. Конечно, работаю. Все время. Всегда. Работаем. Просто работаем. Я любимая вазельная. А какое? Ну, ванильная. Планирую отдых. Но немножко попозже, потому как зимой была дома, поэтому лето вот это единственный заработок. Потому как везде у нас в стране возраст, там не берут, туда не хотят, там, в общем, вот так. Хоть какое-то подспорье летом. А якщо цього літа занурюватись доведеться лише у вир роботи, все ж можна знайти способи себе потішити. Зелені оази парків та релаксуючий шум водограїв. Навіть у міських нетрях є особливі куточки для відпочинку. Ще одна живильна волога про холодні напої. Ось тут вже обирай не хочу. Солодкі, терпкі чи просто газовані. Вони стають розрадою, рятуючи від спраги. Коли жара, тоді люди приходять і добре беруть. А коли прохладно, тоді вже, звісно, поменше. Ну, всі благодарять, тому що стоїть кіосочок этот, є водичка, є квас. Тому спасаємо від жари. Але щоб не було під вашими ногами, золотавий пісок чи сірий асфальт, пам'ятайте, приємні моменти важко спланувати. Два трапляються раптово. То хто ж знає, можливо, ваша казка чекає вас тут. Деїн Гулець зустрівся з Саксаганню.